За бігом у парку Шевченка в Чернівцях відзначили Олімпійський день. 500 метрів або милі учасники свята долали не заради медалей, а для підтримки спортивного руху. Про особисті рекорди і те, яке місце займає спорт у житті чернівчан, розповімо далі. Пропагувати здоровий спосіб життя на одній із сесій міськради олімпійці особисто запрошували депутатів. І ось субота, ранок. Біля фонтану в парку – людно. На сцені показові виступи від спортивних клубів міста. Серед глядачів бачимо знайомі обличчя. Дмитро Сірман, аби залишатися в тонусі, тричі на тиждень займається бігом. За одне заняття долає приблизно 5 кілометрів. Але особистий рекорд у кілька разів більший. Я народився в селі Юрківці, Заставнівського району, тому я з Чернівців. До одного з дня народження зробив такий собі таку пробіжку. Це 25 кілометрів. Підтримати спортсменів та колег по сесійній залі прийшов і депутат Володимир Бошлей. Займаюся в спортзалі через день. А бігаю тоді, коли проводяться такі заходи, тут гарна компанія, товариство. Секретар міськради Ярослав Кушнірик у молодості займався дзюдо, вільною боротьбою і настільним тенісом. А зараз бігає декілька разів на тиждень для себе. Коли я в свої роки ще можу пробігти цю милю і прийняти участь в кросі, то, звичайно, це дуже приємно і, відповідно, підвищує самооцінку. Загалом у парку Шевченка зібралися сотні бігунів. Школярка Настя прийшла сюди зі своїми друзями. Діана, Ваня, Саді ще, Андрій, Саді, Андрій. Порахувала – всі на місці. На вибір учасникам організатори запропонували подолати 500 метрів або ж милю. Часових обмежень, як і призових місць, не було. Увага! Руш! Очолили колону найменші учасники. За ними спортсмени, депутати і просто любителі здорового способу життя. Одні бігали разом, тримаючись за руки, інші – верхи на маминій шиї. Олександра Михайлівна долучилася до відзначення Олімпійського дня з колегами по групі спортивної ходьби. Запевняє, у свої 69 почувається відмінно. Бачите, як я гарно виглядаю, ще заміж вийду. В Барселону треба поїхати, знайду гранда, гарний будинок, басейн, і зараз машину хочу навчитися. Вони кажуть, а як буде машина, буде водя. Я кажу, ні, я сама хочу водити. На фініші кожному учаснику вручили значок та сертифікат. Нагороду не за перемогу, а за участь отримали всі, незалежно від віку та результату. Підтримала здоровий спосіб життя і пробігла свою милю моя колега, журналістка Аліна Олевич. Скажу відверто, були такі моменти, мені здалося, що я не добіжу, десь чеплюся комусь зубами за спину, стрибну і доїду на комусь, якщо не добіжу. Але фінішну лінію таки перетнули усі учасники. Організатори кажуть, буковинські олімпійці зараз потребують не лише моральної підтримки. Адже перемоги у спорті неможливі без належного медичного забезпечення та інвентарю. На один сезон, це на протязі року, або літній, або зимній сезон, то нам потрібно по два комплекти. Та стріл. І кожен комплект стріл він коштує 480 євро. Буває таке, що Україна, Міністерство освіти нам виділяє по збірній Україні, а буває таке, що ми самі собі купляємо за свої кошти. Тому сподівається, що керівництво міста перейде від слів до реальних справ і забезпечить гідне фінансування представників усіх видів спорту. А наприкінці Олімпійського свята серед учасників розіграли приємні подарунки. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.